4. Сарая. 5, 6, 7. За черным сараем сразу. Сразу за черным сараем. Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці. Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо. Перематуються. Є поранені. Мужики, треба ще зап, вони вже є, там пару штук рань. Мужики, я пішов передавати арту туди на координати, на точку.